Військовополоненими визнала захоплених Росією українських моряків парламентська асамблея ОБСЄ. Про це йдеться в прийнятій декларації про мілітаризацію РФ тимчасово окупованого Криму, а також Чорного і Азовського морів. У документі ОБСЄ засуджує застосування сили проти українських кораблів і членів екіпажів і закликає Росію вивести війська з анексованого півострова. У Словаччині всі хвилини приходить неформальна зустріч міністрів закордонних справ і вищих чиновників держав-учасників ОБСЄ. Головні теми протидії. Осійській агресії на сході України зміцнення стабільності в Європі і в цілому, а також майбутнє обсє. Три українські судна, російські силовики атакували в районі Керченської протоки в листопаді минулого року. Катери Бердянськ, Нікополь і рейдовий буксир Яника Пуй йшли з Одеси до Бердянська. 24 члена екіпажів опинилися в полоні. Всіх утримують в Лефортовському СІЗО Москви. Українські моряки назвали себе військовополоненими Росії. Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав Москву негайно відпустити всіх військовополонених і повернути Україні захоплені кораблі. Однак у Кремлі це рішення проігнорували.